Кримськотатарського народу, народний депутат України. Сьогодні з великою гордістю і повагою ми зібралися тут, щоб вшанувати День кримсько-татарського прапора. Цей прапор став символом волі та незламності кримсько-татарського народу, який пройшов через жахливі випробування і важкі періоди історії. Кримські татари, переживши геноцид, переслідування, депортацію, зберегли свою унікальну культуру, мову і традиції. Вони були і є невтомними захисниками своїх ідентичних прав, незважаючи на численні репресії і політику терору, які знову, як і в сталінські часи, повторюються в Криму вже путінським режимом. Тривалий час Кремль руйнував національну ідентичність українців і кримських татар, які віками жили поруч, намагаючись зміцнити історичні зв'язки наших народів. Саме тому деокупація Криму йде не лише на полі бою, але й у сфері духовного життя. Зараз ми напередодні остаточного відновлення територіальної цілісності України та природної ліквідації бандитського режиму Криму. Ми дуже хотіли, щоб звільнення Криму відбулося мирним дипломатичним шляхом, щоб все було без кровопролиття та руйнування. Про це йшлося в концепції звільнення Криму, прийнятої Ради національної безпеки і оборони України в березні 2021 року, та в прикінцевому комуніке саміту Кримської платформи серпня 2021 року в Києві. Про це ми говорили навіть після початку широкомасштабного вторгнення Росії наприкінці лютого минулого року. Але окупант своїм хамством, своїми дикими і нелюдськими діями відрізав усі шляхи до мирного розв'язання проблеми. Що ніяких більше переговорів з російською стороною бути не може, і звільнення наших територій відбуватимуться єдино зрозумілою для агресора мовою військової сили. Окупанти всіми засобами, включаючи найгідніші методи, як підрив Каховської ГС, що спричинило найбільшу технологічну катастрофу і поставило під загрозу життя сотень тисяч мирних жителів, мінування Запорізької АЕС титанового заводу в Криму намагаються відтягнути час своєї втечі з Криму. Але це їм не допоможе, і Крим рано чи поздно буде звільнений. І цей прапор поряд з державним прапором України майоритетно іще до Криму. Довгі роки радянської влади намагалися, окрім того, щоб розчавити наше народище і розчавити, знищити наші прапори. Каралося за згадування про український прапор чи кримсько-татарський прапор. Я хотів би сказати про те, що прапор має потужну силу. Найтяжкі часи для того чи іншого народу, якщо цей народ б'ється за свою гідність, свободу, прапор є найпотужнішою об'єднуючою силою.